Коли почалася повномасштабна війна, Любов виїхала з Києва разом з родиною. Жінка каже, спочатку жили в гуртожитках, а потім почали шукати квартиру. Їм дали номер до Наталії. Жінка запропонувала квартиру на Коновальце та просила передоплату. За добу проживання хотіла 2500 гривень. Переселенці домовилися, що частину грошей дадуть одразу, а частину перерахують на картку після того, як їм покажуть документи та дадуть квитанцію. Я в неї виключила паспорт, того, що я не знала, чи це її квартира, чи це не її квартира. Договору ніякого нема, нічого нема. Ну, тобто таке. Було страшно, що прийде на наступний день якась інша людина і скаже, що ви робите в моїй квартирі. Здавала в оренду квартиру Наталія. Жінка каже, житло не в її власності. Вона винайняла його на початку повномасштабної війни за 4 тисячі гривень за місяць і вирішила здавати вимушеним переселенцям подобово. Поліцейські затримали жінку. Я на початку війни, в кінці лютого, здала людям квартиру по 2,5 тисячі гривень за сутку, в чому розкаююся, і домовляюся людям повернути частково кошти. Заступник начальника відділу превенції Тернопільського районного управління поліції Сергій Вишовський каже, невмотивованим підняттям цін на житло для переселенців займаються правоохоронці. До комісії входять поліцейські, представники податкової та міської ради. Хочу зазначити, що представниками поліції і надалі будуть проводитися постійно такі моніторинги ситуації в місті по підняттю плати невмотивованої за житло. Людей, які здаватимуть житло за завищеними цінами під час воєнного стану, притягуватимуть до відповідальності, каже Сергій Вишовський.